наша команда виявила таку собі приховану постанову НКРЕКП. Це та комісія, яка регулює тарифи, їх розмір, а також всі націнки на ваші тарифи. Ми з'ясували, що є постанова, яка вводить таку собі фіксовану щомісячну плату з кожної родини за те, що їх система приєднана до газової мережі. Такого абсурду в країні не було за всі 25 років жодного разу, хоча були корупційні оборудки в нашій державі. Це мегакорупція і це, знаєте, така вже наруга над кожною українською родиною. Вони ввели цю абонплату і по року вони збираються зібрати 12 мільярдів гривень, причому не в бюджет, а на приватні рахунки. І це приблизно мільярд доларів. Скажіть, будь ласка, хто дав право таке взагалі робити? Абсолютно точно це зроблено з відома президента України. Чому? Тому що президент України сьогодні є обличчям всієї кланово-олігархічної системи в нашій державі. Але крім того, керівник, оцей Вовк, Національної комісії регулювання електроенергетики, це бізнес-партнер Порошенко. Він його призначив своїм указом. І цей Вовк без команди Порошенка не робить нічого. Тому це команда Порошенка по домовленості з кланами, які володіють нашими державними колись газотранспортними мережами, які тоді корупційно були приватизовані. Зараз по змові з ними Порошенко дав команду Вовку. Він маріонетка абсолютно. І тепер ми маємо отаку корупційну оборудку в нашій державі. Ми, коли дізналися про це, в п'ятницю я провела прес-конференцію і звернулася до президента негайно скасувати цю так звану абонплату на підключення до газових мереж, тому що це щомісяця достатньо велика сума для кожної родини. Користаються вони газом, не користаються, їм доведеться платити. Незалежно від того, що приєдналися вони до газових мереж ще під часи Радянського Союзу, а зараз багато людей, особливо в селах, взагалі за свій рахунок приєднувалися до газових мереж. Тому це вкрай несправедливі речі. Я звернулася до наших партійних команд по всій країні, щоб скликали негайно позачергові сесії обласних, міських і районних рад, щоб звернулися до президента з ультиматумом негайно скасувати цю абонплату, так звану за підключення до газових мереж. І зараз почався процес. Ми практично, починаючи з понеділка, по всій країні проводяться ці позачергові сесії, ініціює «Батьківщина». І ми добиваємося рішень, і це побачив президент, побачив прем'єр-міністр, які мали змову за спиною людей зробити таку оборудку з цією абонплатою. І зараз злякалися, вони просто злякалися вас, злякалися міських, обласних, районних рад, які масово почали виходити з протестом проти такого рішення. І спочатку Гройсман заявив, що він проти абонплати, хоча зараз в Верховній Раді є законопроект уряду, і Гройсман його підписав і вніс до парламенту про узаконення цієї абонплати. Тобто мається на увазі не просто скасування, вони законом хочуть це провести. Тому вони всі одне ціле. Як тільки Порошенко відчув, що зараз по країні катиться просто хвиля протесту, він теж сказав, що він призупиняє. Тому я хочу привітати сьогодні і народ України, і ради місцеві, які вийшли, встали за народ і примусили президента призупинити цю абонплату. Я хочу привітати з перемогою, тому що ваша сила, ваші спільні дії, єднання наше, в тому числі на базі обласних, міських і районних рад, сьогодні привели до того, що вони вимушені були дослухатися і призупинити цю абонплату. Але у нас залишається ще безліч питань. По-перше, чи не зможуть вони знову це втілити в життя під якимось іншим соусом? Ну, наприклад, президент сказав, що може ми цю абонплату заплатимо за рахунок субсидій. Ви уявляєте собі? Ці абонплати йдуть на приватні рахунки, вони не в державний бюджет йдуть, і не навіть на держкомпанії, на приватні рахунки. Вони потім ділять цей мільярд, а вони хочуть закрити це з бюджету, якщо не з ваших кишень, якщо ви проти встали, то тепер вони хочуть просто той самий мільярд доларів забрати з державного бюджету і поділити його так само. Тому не можна давати це робити, тому що державний бюджет теж наш, він належить суспільству, він не належить ні Порошенка, ні Гройсману. І це означає, що якщо вони мільярд заберуть з бюджету і через субсидії заплатять цю абонплату, то на цей мільярд доларів не будуть доплачені пенсії і заробітні плати. Нам не можна так діяти. А крім того, у нас залишається ще питання, як мінімум втричі завищеної ціни на український природний газ. Ніхто цю тему не знімав.
І це корупційна оборудка, за яку і президент, і обидва прем'єра Яценюк і Гройсман, і той керівник НКРЕКП Вовк, який маріонетично виконує замовлення мафії, вони всі будуть відповідати перед законом. Проти них всіх будуть вестись кримінальні справи, тому що вони злочинці. І тому що як тільки ця влада піде, тиждень потрібен для того, щоб тарифи поставити на своє місце. Особливо ціну на газ і особливо ціну на тепло. І тому я просто вам абсолютно відверто говорю, чим швидше сьогодні народ України законним конституційним способом прибере цю прогнилу, корумповану владу з їх кабінетів і з їх посад, тим швидше ми можемо розпочати правильну, абсолютно справедливу роботу по відновленню обґрунтованих тарифів, а це означає їх радикальне зниження, по відміні всіх корупційних оборудок, які вони через закони протиснули. От ви знаєте, що, наприклад, сьогодні передбачається? Сьогодні президент, як позачерговий, вніс закон, де він вносить зміни в усі кодекси. Абсолютно він об'єднав це, і це оці зміни до всіх кодексів, вони дають абсолютну владу президента над судовою системою. А більше того, цим законом вони хочуть тепер будь-який ваш борг за житлово-комунальні послуги та будь-який борг списувати без погодження з вами з усіх ваших рахунків. Це означає, що якщо людина десь собі зберігла якусь копійку, лікування, чи не якісь там речі, пов'язані з навчанням дитини. І якщо вона не дома зберігає, а як патріот зберігає в українському банку, то це означає, що без вашого відома, якщо цей закон сьогодні буде прийнятий, то з вас будуть списувати все, не інформуючи вас про те, що і робляться, як з вашими грошима. Другий закон, який сьогодні стояв в порядку денному, але завдяки тому, що ми виступили проти, зараз він призупинений, це закон про електроенергетику, де у вас забирають всю українську дешеву атомну і гідроелектроенергію, а замість цього і вам віддають саму дорогу теплову. А атомну і гідро вони будуть переводити на свої корпоративні компанії для того, щоб у них дешевше вироблялася продукція. А вам знову хочуть підвищити тарифи на електроенергію. Ми боремося, як ми можемо. Але нас всього 20 людей в парламенті. Цього недостатньо. Цей парламент повністю служить кланам. Він прогнив настільки, що від нього там уже від українського парламенту, крім олігархічних кланових інтересів, не залишилось нічого. В парламенті максимум 60-70 людей працює для блага України, а все інше – це конгломерат злочинців, які зібралися і служать сьогодні, обслуговують корумповані інтереси тих людей, які займають сьогодні самі високі посади в державі. Нам треба боротися, нам не можна опускати рук, не можна. Кожен день їх роботи, от такої, як сьогодні в парламенті, може насправді на багато років зруйнувати життя України.